Народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття» щиро вітають українців з Днем Незалежності. Упродовж сотень років українці боролися за право жити у своїй країні, на Богом даній землі. Століття боротьби, поневірянь, утисків, тисячі трагічних і понівечених доль не зламали нас. Навпаки, загартували, додали сил і впевненості у вірність обраного шляху. У День Незалежності України перш за все згадуємо тих, завдяки кому це можливо. Наші військові, добровольці та парамедики, які віддають найдорожче у своєму житті, щоб зберегти найдорожче для всієї нації – соборну, неподільну та незалежну Україну. Незалежність – це точно не випадковість, як в цьому переконувала радянська, а сьогодні російська фашистська влада. Це результат зусиль багатьох поколінь – від Петлюри до Грушевського, до Стуса та Чорновола. В'ячеслав Максимович казав, нам потрібні сьогодні реформи, а не революції. Сила закону, а не закон сили, добробут народу, а не всенародні злидні, громадське порозуміння, а не громадська ворожнеча, демократія, а не диктатура. Ці істини, упрагнені до незалежності та справедливості, відрізняють українців від наших ворогів. Таку націю точно не зламати. Сьогодні незалежність стала мистецтвом нескорених українців, яким захоплюється увесь світ. Як казав пророчий титан українського духу Тарас Шевченко – і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Перемога буде нашою, здобута кров'ю і молитвами, вона безцінна. Її в дар ми залишимо нашим дітям, а вони з гордістю нестимуть у світ Україну та українське як символ звитяги, свободи і нескореності. З Днем Незалежності, нескорені українці!